Що таке децентралізація? Це фінансово-незалежні громади, які можуть самостійно і на належному рівні утримувати навчальні заклади, амбулаторії, будинки культури і клуби, дороги, інфраструктуру. Кошти ОТГ витрачають виключно на свій розвиток, а не відправляють в Київ. Реальні приклади говорять самі за себе. Тячівська, Вільховецька, Полянська ОТГ утворені в числі перших і вже можуть продемонструвати результати самостійного розпорядження своїми фінансовими ресурсами. Відремонтовані майданчики, школи, садки, амбулаторії, дороги. Деяким населеним пунктам у перспективі навіть не доводилося на щось сподіватися. Лікарні, амбулаторії, дороги навіть у містах не в кращому стані, що вже говорити про глибинку. Проте завдяки об'єднанню, наприклад, у селі Вільхівчик, що увійшло до Вільховецької ОТГ, капітально відремонтували ДНЗ та газифікували населений пункт. Трьохденний стаціонар, у Вільхівчику будується амбулаторія, там взагалі давно має бути амбулаторія, оскільки біля 2000 населення проживає. У населених пунктах, що увійшли до її складу, окрім Тячева, Лази, Округла, Тячівка, Руське поле, чи не вперше за період незалежності капітально відремонтували дороги та установи, що роками потребували реконструкції. В інфраструктуру і в розвиток цих населених пунктів було вкладено по 5-6 мільйонів. Це і в школи, і в садики, і особливо в дороги. Понад 40 мільйонів гривень на розвиток громади у 2017 році мала Полянська ОТГ. А це також нові дороги, ремонт адмінбудівель та інші питання, які тепер можна вирішувати, оскільки кошти є. Іршавська, Перечинська та Баранинські громади утворені відносно нещодавно, а тому говорити про їхні здобутки поки зарано. Але є чимало населених пунктів, де цей процес триває. На Мукачівщині поки що не створено жодної ОТГ. Але намагання були. Великі Лучки ініціювали утворення громади. Але населені пункти, яким запропонували об'єднатися, не погодились. Близько 8 місяців тому Великолучківська сільська рада прийняла всі необхідні рішення і направили листи у Жнятино, Горунду, Страбічево, Ключарки, Давидково із метою утворити спільну Великолучківську об'єднану територіальну громаду. Однак станом на сьогодні лише Горунда надала відповідь, де зазначила, що вони роблять свою громаду, тому не мають бажання входити у Великолучківську. Ключарки, Давидково, Страбічево, Жнятино жодної відповіді не надало. Натомість є чимало населених пунктів, де процес об'єднання загальмувався на заключній стадії, а саме погодженні від облдержадміністрації. По сьогодні нібито через показники фінансових розрахунків, які свідчать про неспроможність громади себе забезпечувати, не ухвалено рішення по Нижньоселищенській ОТГ. Проте таких потенційних утворень не одне. Горунда також вже декілька місяців не може отримати погодження від ОДА. В кінці жовтня минулого року, 17-го року, ми вийшли на завершальний етап, а саме ми звернулися до голови ОДА, тому що за ним законодавець прописав надання висновку на відповідність чинним нормативно-правовим актам Конституції України щодо добровільного об'єднання громад. Висновок до сьогодні ми його, на жаль, поки що не маємо. Були дві відписки на допрацювання. Ми дійсно вже наголошувалося, що як такового допрацювання, що допрацювати, ми не знаємо. Аналогічна ситуація і в Холмку. Там вже більше року чекають від облдержадміністрації погодження на утворення ОТГ. Як розповідає сільський голова, вже понад 2 роки три сільські ради мають намір об'єднатись. Мова про три сільські ради – Холмівську, Сторожницьку і Терновецьку, які охоплюють 8 населених пунктів. Почали ми процедуру ще в 16-му році, в кінці 16-го року ми пройшли по процедурі обговорення сесії в кожній громаді, були зроблені опитувальні листи по кожній вулиці. Згідно закону ми пройшли все дуже правильно, толерантно, без всяких цих, за допомогою координаторів. І у січні 17-го року ми подали документи на висновок до обласної адміністрації. Від нас було особисто, від трьох сільських рад, 4 звернення на обласну адміністрацію, де нема позитивного висновку. На фінішну пряму вийшла і Великоберезнянська ОТГ. Буквально цими днями всі необхідні процедури були завершені і тепер також чекають рішення від ОДА. Налаштування позитивні. Має бути нам поданий позитивний висновок або якісь зауваження. Якщо будуть зауваження, то ми їх виправимо і знову подамо на отримання позитивного висновку. Після об'єднання, згідно підрахунків, громада матиме не менше 40 мільйонів гривень на розвиток. Коштів у громаді буде більше, як сумарний бюджет доходів селищної ради і розвитку Пасільської сільської ради в 17-му році. Орієнтовний бюджет нашої громади має бути більше 40 мільйонів гривень.
Зараз бюджет Березного 7,5 мільйонів гривень. Заступник міністра регіонального розвитку В'ячеслав Негода, який нещодавно відвідав Закарпаття, каже, в уряді постійно аналізують ситуацію. Однак на питання, чому ж так повільно відбувається процес об'єднання на Закарпатті, каже, влада передана на місця, тому і місцеві органи влади повинні ухвалювати рішення. Можливо, хтось з представників органів самоврядування, посадовців цього не хоче, втрачають люди. Голови там сільські чи якісь інші, вони від того, можливо, і нічого не втрачають. Можливо, їм подобається таке спокійне життя. Але ми не можемо допускати вже як уряд, щоб громадяни в одних там територіальних громадах почувалися краще, в інших некомфортно. Наша задача, щоб на всій території України створити однакові умови, але тут я ще раз підкреслюю, особливість нашої реформи в тому, що вона не адміністративна і не нав'язується зверху. Нагадаємо, в законі про об'єднання громад йдеться, що процес має відбуватися добровільно, без жодного примусу. Ініціювати об'єднання в першу чергу повинні місцеві громади, зважаючи на позицію яких обласні рада та адміністрації повинні затверджувати. Перспективний план об'єднання. Так само наразі жодних офіційних документів, які б встановлювали терміни об'єднання громад. Тож, аби прискорити об'єднання і не робити поспішних вчинків, варто врешті затвердити перспективний план, переконані фахівці. Якщо раніше громади Закарпаття свідомо відмовлялися від об'єднання, то сьогодні бажання є. Тільки з початку року документи подали 4 громади. Великоберезнянська селищна рада подала на висновок, чекаємо 10 днів і будемо мати надію, що буде підписаний висновок і вони вже підуть на осінню на вибори того. Ну є ще ті самі 3, які в роздумах останнього рішення, це Рахів, Чорна. Вони сьогодні присутні, чи Надієво. Тим не менше, від того, що у нас найменше об'єднаних громад, Закарпаття чимало втрачає і у фінансовому плані. Уряд виділив 1 мільярд гривень в 16-му році. Хмельницька дістала 216 мільйонів, Тернопільська – 141 мільйон гривень, а Закарпаття тоді в 16-му році було 2 ОТГ, всього 15 мільйонів. Якби було у нас більше громад, звісно, ми б там отримували 150-200 мільйонів гривень і змогли б за ці кошти покращити інфраструктуру. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до президента України з проханням взяти під особистий контроль питання децентралізації в області. У зверненні вказали, що станом на сьогодні перспективні плани формування території громад 23 областей, крім Закарпатської області, затверджено Кабінетом міністрів України. Відсутність перспективного плану сповільнює процес децентралізації, порушує законне право територіальних громад на об'єднання відповідно до перспективного плану формування території громад області, унеможливлює отримання державної фінансової підтримки в результаті добровільного об'єднання територіальних громад краю, що має значення для реформи територіальної організації влади та її поступу в цілому. Звернення із проханням забезпечити єдність державної політики щодо формування територій громад та територіальної організації влади на шляху до згуртованості державного простору нардепи направили на адресу президента, прем'єра, голови ОДА та обласної ради. Висловили сподівання, що завдяки скоординованій роботі спільної Закарпатської облдержадміністрацією та обласною радою перспективний план формування території громад Закарпатської області нарешті буде внесено та схвалено на сесії Закарпатської обласної ради, а документ буде підтриманий закарпатцями та затверджений урядом.